Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «Інтеба». Мене звати Ірина Шуптарська. І за миті розповім вам, чим же в Тернополі цього дня. Сьогодні у випуску. У Тернополі приступили до ремонту дворів та міжквартальних проїздів. Хто винний у смерті трирічної дівчинки в Шумську, з'ясовують правоохоронці. У Тернополі горів столярний цех. Низку прибудинкових територій та міжквартальних проїздів мають намір відремонтувати цьогоріч у Тернополі. Подекуди роботи вже розпочали. Подробиці далі. У Тернополі комунальники взялися за оновлення дворів. Відповідно до титульного списку, цього року у Тернополі мають намір капітально відремонтувати 104 прибудинкові території. На прибудинкові території було виділено 25 мільйонів, додали на минулій сесії ще, то загальною сумою 33 мільйона. Частина робіт, розповідає Ганна Муца, є перехідними з минулого року. На сьогоднішній день почалися на Дружбі, це на Миру 11-12, Миру 11А піде наступний. Також почали Куліша робити, Куліша так само, 10-й ми минулого року почали робити, цього року 4-8. Вишнівецького по Київській 16 розпочалися, також зроблено частину робіт по Чалдаєва 10, зрізка дерев, оскільки зараз якраз така погода і вегетаційний період ще не почався, і можна зрізати дерева. Також розпочали роботи на вулиці Чалдаєва 2. Найближчим часом мають намір приступити до ремонту дворів на Слівенській 11 та Київській 14. Продовжать цьогоріч і оновлення прибудинкової території на Лепкого 14. Крім того, зі слів Ганни Муци, у 2016-му мають намір відремонтувати і 17 міжквартальних проїздів. Подекуди це вже почали робити. Це на Старому ринку. На сьогоднішній день розпочалися роботи і завершуються роботи по заїзду з 15 квітня на Куліша. Хто винний у смерті трирічної дівчинки в Шумську, з'ясовують правоохоронці. Нагадаємо, дитина втопилася у неналежно закритому пожежному колодязі. Далі більше. Правоохоронці з'ясовують, хто винен у смерті трирічної дівчинки, яка 28 березня втопилася на території районної лікарні. Поки батьки були зайняті документами всередині, дівчинка гралася на вулиці і на очах у свідка провалилася у колодязь. Бачу, десь пішла вона тою стежкою туди вдо. І стала просто на ту ляду зверху. За ту ляду стала. І різко раз проломилася, пішла вниз. Спробував дістати дитину з води перехожий, але йому це не вдалося. Металеві сходи і наповнений цей резервуар водою. Ну, зі слів пожежників, приблизно 1,5 метра висота води. Площа його теж досить велика, метрів 4 на 4 чи 5 на 5, він досить великий. І цей чоловік не зміг знайти дитину, приїхали вже працівники пожежної служби, яким вдалося дістати дитину з води, але вона вже була без ознак життя, дитина була мертва. Наразі поліція з'ясовує, хто винен у смерті дитини і чи відповідає медичний заклад вимогам безпеки. Адже на території Шумської лікарні є ще не один такий неналежно накритий пожежний колодязь. Поряд з тим, що внесено по 115 частині в першій кримінальне провадження, будемо зараз проводити перевірка медичного закладу, встановити, як охоронялося, які були заходи для того, чи був колодязь накритий, хто відповідає. У Шумському відділенні поліції кажуть, відповіді на ці питання дасть слідство. Сьогодні близько 7-ї ранку за адресою Миколинецька бічна 10 трапилася пожежа. Вогонь спалахнув у столярному цеху. Внаслідок пожежі травми та опіки отримали троє людей. На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів до місця пожежі вогнем було охоплено значну частину будівлі столярного цеху. Слід зазначити, що об'єкт не обладнаний автоматичною пожежною сигналізацією, через що було пізне повідомлення пожежно-рятувальних підрозділів про пожежу. І тому вогонь поширився на значну площу. Також на об'єкті відсутнє внутрішнє протипожежне водопостачання, а наявне зовнішнє протипожежне водопостачання знаходиться у несправному стані. 45 надзвичайників боролись із вогнем близько 3 годин. До ліквідації вогню залучили 6 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Вдалося врятувати 2 будівлі і цех готової продукції. Матеріальні збитки та причини виникнення пожежі наразі встановлюють. Близько 30 тонн гуманітарної допомоги українським військовим, які перебувають на Сході, зібрали аграрії Тернопільщини. Зокрема, в зону АТО відправили крупи, цукор, борошно. Також хочу подякувати Червоному Хресту, головним лікарям, які сьогодні долучилися для забезпечення медикаментами. От ми знову в черговий раз їдемо до наших хлопців, для того, щоб вони бачили, що ми їх не покидаємо, допомагаємо, щоб
ми з ними спільно разом, я думаю, ми поспілкуємося, почуємо їхні проблеми, почуємо, що потрібно. Ми маємо ким опікуватися, ми маємо кому допомагати. Відповідно до указу президента, Тернопільська область закріплена за 44-ю бригадою. І ми будемо кожного разу відвідувати, незалежно від свят. Ми знаємо, що напередодні свят поїдуть волонтери. Ми їдемо свідомо на початку квітня для того, щоб люди відчули цю повсякденну підтримку. Перед відправкою вантаж благословили священнослужителі. Окрім військовослужбовців, допомогу отримає зведений загін правоохоронців та бійці батальйону «Тернопіль». Хлопці цього потребують, тому що в бліндажах, в окопах, навіть там місяць-півтора, який вони їдуть, через місяць знову ж їдуть відпочивши назад на службу, вони цього потребують. Але в основному потребують тої людської уваги, тому що два роки війни, вона вже вимучила, скажімо, всіх. І потрібна ця консолідація якраз сил влади, аграріїв, людей, для того, щоб підтримувати цих людей, підтримувати тих людей, які захищають нашу безпеку, наших людей, нашу батьківщину. Тернопільській обласній федерації футболу 25 на урочисте святкування ювілею з'їхалися тренери, вчителі, футболісти, ветерани та люди, які долучилися до розвитку футболу в області. Детальніше розкажуть наші кореспонденти. 15 років Тернопільську обласну федерацію футболу очолює її діючий голова Володимир Мариновський. Він каже, зараз особливу увагу, окрім професійного футболу, приділяють аматорському та дитячо-юнацькому. Ми роздали більше тисячі м'ячів тільки в минулому, 2015 році. Помагаємо всім школам області, восьмирічним, початковим і середнім школам. Ми проводимо такі дитячі розважальні уроки футболу, де одночасно на стадіоні знаходиться 200 діток екіпірованих. Це теж спільно Федерація футболу України УЄФА дає екіпіровку, м'ячі для проведення цього. Ми навчаємо 24 вчителя. Чимало змагань проводять і серед футболістів-інвалідів. Дехто з них представляв Україну на чемпіонаті світу. Не забуває федерація і про ветеранський футбол. В суботу ми проводили турнір, присвячений святкуванню 25-річчя, а також згадали всіх футболістів, які виступали в 68-му році в команді «Авангард», яка вийшла в клас «Б», і вони за це отримали майстрів спорту. Розраховуємо, що сьогодні два чоловіки, Прошкін і Юров, ті, які є в живих сьогодні в Тернополі, ми їх запросили. Розраховуємо на те, що вони прийдуть сьогодні на святкування. На святкування завітав і перший голова обласної федерації футболу Володимир Прошкін. З отличним настроєнням. Внук мене привів, все в порядку. Володимир Прошкін колись був півзахисником у футбольній команді «Авангард». В далекому 1968-му вона виграла чемпіонат України. На питання, коли був золотий період тернопільського футболу, відповідає лаконічно. Ну, я не знаю, виходить, що в 68-му году, коли ми стали чемпіонами України. Да. Зараз же чималі надії вболівальники покладають на ФК «Тернопіль», який єдиний з нашої області грає у першій лізі. Сезон збору березового соку у розпалі. В Тернополі теж є шанувальники цього напою, однак не всі знають, що заготовляти березовий сік на території міста незаконно. За його збирання навіть передбачений штраф. Тернополяни в межах міста взялись заготовляти березовий сік. В управлінні ЖКГ зазначають, це заборонено законодавством, бо завдає неабиякої шкоди дереву. На жаль, ми маємо прикрі випадки, дуже багато тернополян. У нас є багато скверів, є багато парків, є парк Загребеля, і ми бачимо масовий забір соку, що приносить шкоду самому дереву. Взяв сік, після цього навіть не заробив прокол, дерево далі виділяє сік, і відповідно є великий шанс, що воно загине. Олег Соколовський каже, є спеціальні території, де можна збирати березовий напій, але в межах населеного пункту заготівля соку тягне за собою адміністративну відповідальність. Екологічна інспекція зараз робить рейди, вона вилучає ці незаконно зібраний сік, штрафує. Але для чого це робити, якщо треба просто нормально відноситись до свого міста? Так от, якщо вас впіймають на незаконному точінні березового соку, вам доведеться заплатити штраф. В екологічній інспекції в області
Укрзалізнафті повідомляють, самовільний збір соку в межах населеного пункту обійдеться від 170 до 510 гривень. При цьому спеціалісти врахують і завдану шкоду дереву. Наприклад, пошкодження берези діаметром 20 сантиметрів оцінюють у 110 гривень, діаметром більше 30 – у 205 гривень. Виховувати любов до спорту потрібно ще змалечку, переконані ініціатори відкриття у Тернополі вуличної академії футболу, покликання якої не лише розвиток фізичних даних у школярів, а й формування моральних якостей. Більше про це дивіться у сюжеті. 30 березня для учнів другої школи – день знаменний, оскільки на базі їхнього навчального закладу відкривають вуличну академію футболу. Студенти-волонтери кілька разів на тиждень навчатимуть цього виду спорту усіх охочих як на стадіоні навчального закладу, так і на інших локаціях. Масштабніше хлопчикам, але якщо схочуть дівчатка, питань немає. Наразі сьогодні в нас 35 в списку лише хлопчиків. Це вік 6, 7, 8 клас. Сьогодні наша школа, а завтра це буде масштабніше охоплюватися, бо сьогодні міська рада зацікавлена в тому, щоб місто було справді з такою мужньою юною громадою, як хлопчики, які потім стануть гарними захисниками і розумною нацією. До створення вуличної академії на базі другої школи долучились також фундація «Зірок світового футболу «Діти», Тернопільсько-Зборівська архієпархія та міська рада. Близько 30% дітей, які потрапляють йдуть в перший клас, вони вже мають проблеми зі здоров'ям, а на виході в 11 класі це вже відсоток 70. В нас, на жаль, 10% дітей взагалі звільнені від занять фізкультури в навчальних закладах міста Тернополя. Така сама тенденція є в цілому в Україні. А соціальні ініціативи типу академії вуличного футболу, інші, скажімо, спортивні соціальні проекти, вони налаштовані на те, щоб переключити дітей з всяких негативних явищ на розвиток власного здоров'я і вже подалі це вже професійний спорт, аматорський спорт і так далі. На кожному футбольному занятті будуть присутні священнослужителі, і їхнє завдання, кажуть, полягатиме передусім у створенні міцної дружньої команди, а не суперників. Часами ця гра буває така трошки неконтрольована стосовно виховного моменту. Є нерви, можуть бути в дітей присутні якісь непристойні слова, можуть бути якісь бажання, якісь суперечності, бажання вивищити один наперед другого. І, власне, церква вводить оцей такий не стільки контролюючий, скільки виховний момент, щоб найперше бути присутнім і виховувати хлопців тих, що вони не є конкуренти, а вони є партнери. Такій ініціативі раді і самі учні другої школи. Дехто із них безпосередньо займатися у вуличній академії футболу не планує, оскільки уже має певні досягнення з інших видів спорту. Та тим не менш, школярі кажуть, це добра перспектива для тих, хто тільки починає. Якщо будеш грати футбол, то будеш здоровим. Футбол допомагає. Якщо ти займаєшся спортом, розвиваєш своє тіло, розум, дух. Поки що вулична академія футболу діятиме у другій школі, та це перспектива і для інших навчальних закладів міста, кажуть ініціатори. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.